У скандалі з учителькою розберуться. Нагадаємо, 30 жовтня у школу номер 11 завітала міліція. На одну з педагогів батьки написали заяву в прокуратуру. Ніби учителька хапала дівчинку за руки, кричала на неї і навіть порвала сумку. На педагогічній нараді розбирання переросли у скандал. Довелося викликати правоохоронців. Виявилось, скарги на Ольгу Григорівну пишуть ще з 98-го року. Але у райраді про це нічого не чули. Тепер же проведуть розслідування, щоб розібратися, хто у чому винен. Та, схоже, Ользі Григорівні не вдасться уникнути покарання. За висновками службового розслідування буде висновок зроблений і будуть прийняті подальші міри. Якщо будуть такі підстави і підтверджені факти, то, я кажу, ці два виходи з цієї ситуації – це дисциплінарна догана чи звільнення.